Стаж курцяв Олександра Слободенюка поважний. Кинути вирішив після народження дітей. Проте від тютюнового диму його родину це не врятувало. Адже сусіди продовжували курити в під'їзді. Тож Олександр розпочав справжню кампанію проти курців на сходах. Печатав листовки на звичайному А4. Зі старшою дочкою пройшлись, розклеїли раз. На некоторых этажах это пообрывали в первый день. Таким образом мы выявили этажи, на которых, собственно, и курят. Ну и плюс, когда удавалось поймать, непосредственно человек курит, просто объяснить. Часто люди элементарно не понимают, что это, во-первых, запрещено, а во-вторых, что это элементарно мешает соседям. Під'їзди, підвали, зупинки громадського транспорту, сквери та зелені зони. Тут за запалену цигарку можуть оштрафувати. Втім, частіше за все поліцейські обмежуються попередженням. Якщо ж громадянин не визнає своєї провини або попався на гарячому вдруге, виписують штраф на місці. Розмір, як вартість двох пачок цигарок – 51 гривня. А де ж у Дніпрі законні місця для куріння? На даний момент їх мало. Тобто це автовокзали, ЖД-вокзали. Наскільки мені відомо, це сеть ресторанов «Макдональдс», там, где у них специально есть отведенные места. На данный момент это является проблемой, да, в городе Днепропетровске. И вот по этому решению городского совета, да, там как бы было предписано, да, то, что должны быть оборудованы специально отведенные места для куріння. Облаштування таких місць так і лишилося на паперах. Тож, хоч не хоч, містянам доводиться палити у непризначених місцях. Патрульним, що вказують на правопорушення, зазвичай відповідають так. А така що це моя? Повноваження штрафувати за цигарку в неправильному місці мають, окрім патрульної поліції, ще дві установи – адміністративна комісія при міськраді та Держспоживінспекція. Абсолютно якийсь феєричний орган, якого навіть всеукраїнський сайт не відкривається, от вже три тижні, я взагалі не розумію, живі вони чи здорові, але на них якраз лежить функція штрафувати руководителів ресторанного бізнесу, которые имеют, допустим, пепельницы, либо они отвели места и продолжают нарушать закон о запрете курения. Что ж думают с приводу этих законов сами курцы? Я всегда стараюсь курить там, где можно, или где написано, или, ну, как бы ориентир для меня это вот такие вот урны с пепельницами. У меня были такие случаи, когда в районе вокзала, автовокзала, ЖД-вокзала подходил милиционер, тогда еще были милиционеры, и объясняли, где места для курения. Ну, однажды было дело на вокзале, действительно подошли, долго общались, долго друг друга убеждали в том, что а где место для курения в таком случае. В общем, ну, пришли к консенсусу и разошлись мирно. Юлія Трофімова, Андрій Райський, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.